На одного нашого воїна до десятка росіян. Окупанти на Бахмутському напрямку сунуть у штурми потужними піхотними взводами, розповідають нацгвардійці з бригади «Рубіж». Оператори дронів атаки зупиняють і дають розвідінформації командирам та побратимам. Для нічних польотів, коли роботи найбільше, бійцям потрібні квадрокоптери із телевізійними камерами, тепловізійними камерами. Зробити свій внесок у знищення ворога можна за реквізитами, що з'являться далі на екрані. Наша Тетяна Наконечна поспілкувалася з пілотами БПЛА і вже готова розповісти більше про людей, які нас захищають. Це все якби штатне БК, яке ми розбираємо, переробляємо, ставимо хвостовики для того, щоб була краща стабілізація. Можна робити різні там апгрейди, додавати різні осколки, додавати більше вибухової речовини. Таких майстерень на прифронтових ділянках безліч при підрозділах ударних дронів. Це вимушена необхідність. Звідси починається кожне ураження ворога із повітря, відеороликами яких усіяні соцмережі. У підрозділі «Кара Небесна» бригади «Рубіж» робити скиди вміє кожен оператор БПЛА. Тонкощів ремесла навчали сапери. Тут теж відіграє роль взаємозамінність, щоб кожен знав, як працювати з вибуховими речовинами, щоб кожен знав, як зробити певну бімбу. Чим відрізняється війна від підприємства, від бізнесу, що тут немає такої конкуренції. Тобто мені не шкода поділитися досвідом, бо це все йде на вирішення однієї глобальної нашої проблеми. Учитель іноземних мов за освітою Володимир перед повномасштабною війною був підприємцем. Розвивав власне виробництво кріплень для сонячних панелей. Я собі до війни замовив бажання всесвіт, що я хочу, щоб моє підприємство працювало без мене. Я думаю, що я буду їздити десь за кордоном, кататися, відпочивати. Я катаюсь, да, відпочиваю, тільки трохи не за кордоном і трохи не так, як я хотів. Командир екіпажу з того приводу іронізує про народжених для війни. Дивіться, коли мене народжували, та разом зі мною мама дістала саперну лопатку і арку відразу. Ну, тобто, перше моє слово було, а народжували мене в тірі. Тому, я вам серйозно кажу, тільки я народжений для війни, викладач хореографії. От, чесне слово, все життя мріяв. Андрія побратими кличуть «Отче наш», то позивний і прізвище. Стародавнє, ще з дитинства, цікавлячись історією, дослідив його походження. Одна з теорій, можливо, що мій прапрапра, там декілька разів дід, він був козацьким цим капеланом. І в якийсь прекрасний момент він розуміє, що Богу молитись – це прекрасно, але ворога треба теж різати. Тому він взяв шаблю в руки і пішов рубати в той період часу, коли це не було мейнстрімом. Казали, іду до «Отче наше». От і воно так і пішло – «Отче наше, Отче наше». До повномасштабного вторгнення подорожував по Південно-Східній Азії. Через ковід відпочинок затягнувся. Хлопець уже обжився і найближчими роками повертатися не планував, якби не війна. Найшов там роботу, працював в американській природоохоронній організації. В мене 30 тисяч кілометрів автостопом, я жив в джунглях, в наметах. Там можна було дійсно жити своїм життям, насолоджуватись, пити кокосики. Операторів БПЛА залучають і як повітряну розвідку, і як групу вогневої підтримки, коли треба зупинити штурм на підмогу або замість артилерії. Ну, це ми досить так на швидку руку розробимо. Закріплюється один, другий. Тобто, якщо їх два, це перевага більш ретельно скоригувати ціль. Задля економії у підрозділі нині працюють над тим, щоб скидати вибухівку не з «Мавіків», а з дешевших у кілька разів FPV-дронів, які поки застосовують як камікадзе, що назад не повертаються. Вартість такої FPV-шки буде обходитись десь від 20 до 30, можливо, максимум 40 тисяч гривень. Ось, але вона буде нести вже значно більше БК. Якщо «Мавік» може нести там до 600 грам, то ця FPV-шка може нести 2-3 кілограми досить гарної вибухівки. І це дозволить знищувати не за кілька заходів ворожий бліндаж, а з першого разу. Вони рухаються потужними піхотними взводами, штурмують з настільки величезною кількістю, що на одного українського воїна інколи може йти 6-7 росіян. Тобто за будь-якою книгою про стратегію
так оборона не тримається, тому що вона тримається 1-3. В нашому випадку ми працюємо і 1-10. А що робота здебільшого припадає на ніч, коли ворог активніший, то нацгвардійцям украй потрібні коптери із тепловізором. Задонатити можна за реквізитами на екрані. І, відповідно, це допомагає рятувати і піхоту, тому що були ситуації, коли піхота загубилася вночі, і ми коптером показували їм дорогу, для того, щоб вони там не вийшли ні на яке мінне поле, або не вийшли там в сторону ворога. І коли втрачається цей дрон, який вночі може скидати, а він коштує біля 200 тисяч гривень, то це велика прикрість. Тому, знову-таки, користуйтесь моментом, ми просимо нас всім підтримати, бо від цього якраз залежить наша ефективність. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.